По-перше, хочу подякувати за ваш візит, Андрію. Дуже важливий, дуже символічний день, день пам'яті та примирення. Чіткий сигнал на підтримку України. Ми сьогодні проговорили декілька дуже важливих пріоритетних питань. Питання нашої держави. Україна вдячна народу Хорватії, вдячна вашому уряду за підтримку, яку ви надаєте постійно нашій державі. В ці дуже важливі для нашої держави часи, дуже складні. Хорватія є принциповою учасницею нашої антивоєнної коаліції. Ми разом захищаємо право не тільки наших громадян, не тільки громадян України, але й кожного європейського народу на незалежне і демократичне життя. Ми разом захищаємо майбутнє об'єднаної Європи та робимо все, щоб повернути силу міжнародному праву. Хорватія знає, що значить виборювати свободу. Виборювати свою свободу. Ви захистили волю для свого народу у визвольній війні в 90-х роках минулого століття. І зараз ми говоримо з Хорватією однією мовою, мовою цінностей і боротьби за свободу. З паном прем'єр-міністром ми сьогодні, як і завжди, провели достатньо змістовні переговори. Ключова тема, звичайно, безпека і необхідні кроки для підтримки України, для підтримки нашої боротьби за нашу свободу. Зокрема, це кроки в обороні, економічній, енергетичній сферах, а також взаємодія на рівні Європейського Союзу. Перше, необхідно посилювати санкційний тиск на Росію, поки Росія не зупинить цю війну проти нашої держави, проти наших людей, поки не звільнить нашу землю та поки не почне поважати свободу в Європі, потрібно підвищувати для неї ціну за цю агресію. Дякуємо за готовність Хорватії підтримати 6-й санкційний пакет Європейського Союзу. Друге, обговорили, як ми можемо спільно працювати для відновлення нормального життя в деокупованих районах нашої держави. Хорватія має значний досвід в розмінуванні території. Я звернувся з проханням надати нашій державі необхідну допомогу, особливо в нашій програмі відновлення України. Відступаючи, російські військові залишили дійсно багато всього, гарного нічого не залишили. Залишили тисячі мін і розтяжок, зробили це, щоб нанести якомога більше шкоди, щоб змусити людей страждати і далі страждати, і навіть після деокупації. Вважаю, що цей виклик, він не тільки виклик для наших людей, виклик для України, але й для всіх в Європі, хто поважає і цінує прості пріоритетні речі, просто цінує життя. І тому буде правильно реагувати на все це, реагувати спільно. Третє, говорили про інтеграцію України в Європейський Союз. Вдячні Хорватії та особисто прем'єр-міністру Пленковичу за послідовну і сильну підтримку України на шляху в Європейський Союз. В грудні минулого року ми підписали з паном прем'єр-міністром декларацію щодо європейської перспективи нашої держави. Ще раз хочу за це подякувати. Сподіваюся, що вже на засіданні Європейської Ради у червні цього року країни-члени Євросоюзу підтримують таке важливе для нашої держави рішення про статус кандидата України. Тож, хочу подякувати пану прем'єр-міністру за наші змістовні перемовини. Багато часу виділили і найголовнішому питанню припинення війни на нашій землі, те, що відбувається на Донбасі. Я детально розповів Андрію, які там складнощі, де б Хорватія могла нам допомогти тощо. Ще раз хочу подякувати за цей візит. Прошу. Заява прем'єр-міністра Республіки Хорватія Андрія Пленковича, ізява представника влади Республіки Хорватська Андрія Пленковича. Доброго дня, шановний пане президенте. Дуже дякую за цю зустріч сьогодні, а також за нагоду для мене вже за 5 місяців знову приїхати до України і ще раз
висловити слова солідарності і підтримки з боку населення Хорватії на адресу України і українців. Ми надзвичайно високо цінуємо стійкість і опір, який чинить український народ. Ми високо поважаємо героїзм українських військових, які обороняють свої домівки, свої родини, свою територію, свою батьківщину. І саме тому Хорватія послідовно підтримувала Україну у політичному, дипломатичному, правовому, фінансовому, гуманітарному і технічному плані. І ми продовжуватимемо надавати цю допомогу, чітко розуміючи, що ми робимо це як країна, яка завжди була переконана в тому, що ми знаходимося по правильний бік історії, по правильний бік етики. Безумовно, ми будемо підтримувати подальші заходи обмежувального характеру, які ми обговорюємо на рівні Європейського Союзу. Ми підтримували попередні 5 пакетів і зараз співпрацюємо по лінії 6-го пакету. І мій візит сьогодні в Україну є символічним. Минулого разу, коли я був в Україні, ми підписали декларацію між нашими країнами про підтримку європейської перспективи для України. І я хотів приїхати сьогодні, 8 травня, оскільки в Європі переважно святують День перемоги 8 травня. І хотів приїхати напередодні Дня Європи. І я хотів би також поширити цей меседж, що я підтримував європейський шлях для України ще до того, як був прем'єр-міністром, і я чудово розумію прагнення українського народу. І саме тому Хорватія завжди підтримувала ваші кроки на шляху до наближення до Європейського Союзу. Я дуже радий, що ви відповіли на питання анкети по політичним питанням, і ми будемо надавати вам допомогу у подальших кроках вже на рівні Європейської Ради. Я також радий зазначити, що починаючи з сьогоднішнього дня, наш посол, яка протягом кількох тижнів перебувала у Львові, повертається до Києва. Це також надсилає потужний сигнал підтримки Україні і українцям. Я також хотів би подякувати за ту інформацію, якою президент поділився зі мною щодо ситуації в районі бойових дій, щодо ситуації на Донбасі, в Маріуполі, Одесі, Харкові. Ми чудово розуміємо, наскільки високий тиск зараз чиниться, наскільки складною є ситуація зараз для України і українських оборонців. І безумовно, всі ми на рівні міжнародної спільноти продовжуватимемо надавати підтримку вашим зусиллям. І ми надзвичайно цінуємо той опір, який ви чините росіянам, адже ви захищаєте не тільки ваші цінності, це ви захищаєте цінності, які є універсальними. Тому ми скористаємося тим досвідом, адже, на жаль, ми також постали жертвою агресії в попередньому сторіччі ще. Тому ми скористаємося досвідом процесів розмінування, процесів примирення. Ми будемо намагатися цим досвідом поділитися з Україною, тож ви можете завжди покладатися на нашу підтримку і солідарність. Дякую. Є можливість для пари запитань. Будь ласка, CDF. Катрин Айгендорф from German television. З німецького телебачення. Пане президент Зеленський, моє питання до вас. Європа – це складний партнер, тому що кожна країна має свою політику. Якою ви вважаєте найбільший виклик в вашій співпраці з Європою? І де можна зробити якісь кроки для того, щоб спростити цю ситуацію? Дуже дякую.
Ви кажете про складних партнерів. Ну, після того, які у нас сусіди, я думаю, що у нас складнощів не так багато. Але тим не менш, я вважаю, що ми повинні знаходити порозуміння з будь-якою державою в Європі, тому що Україна проявила прагнення стати одним із членів цієї родини, членом Європейського Союзу. І тому ми дійсно на це заслуговуємо. Я абсолютно в цьому впевнений. І це не слова, не просто моя риторика або не просто бажання нашого суспільства. Ми це підкреслюємо і показуємо щоденно в міцності нашої сили і нашого народу на полі бою, просто в цивільному житті. А також ми проявляємо, показуємо, які ми люди, працездатні, які креативні. Ви бачите, що в Україні дуже потужний IT-сектор. Ми працюємо, і це підтверджують і європейські, і американські спеціалісти. Так само, як і Україна технологічна, одна з передових держав. Якщо ми беремо, наприклад, і технологію, і якщо ми беремо сільський агропромисловий комплекс, ми постійно, мені здається, здивовуємо світ. Я не кажу, що у нас найкраща держава, вона найкраща держава для мене і для кожного громадянина. Але, тим не менш, Україна спроможна бути однією з провідних держав у всьому світі. Що стосується складнощів, я думаю, що ми пройдемо будь-які складнощі. Сьогодні Україна показала, що вона може об'єднувати Європу. Тобто лідерство в цьому напрямку також Україна продемонструвала світові, але в гарних, в нормальних, в людських напрямках. Об'єднати заради того, щоб боротися за свободу. Ми це показали, і цінності у нас спільні. Щодо складнощів економічних і щодо складнощів, які сьогодні у нас є через війну, вони є. В цьому об'єднанні, вийшло у України і разом з Україною у всіх інших держав, сьогодні нам потрібна після об'єднання потужна конкретика і допомога щодо швидкості нашого озброєння. Озброєння, яке повинно бути сучасним, не тільки радянським, хоча ми вдячні за все, але сучасним, потужною зброєю. Тут нам потрібні технології, тут нам потрібні дійсно знання. Ми б хотіли би отримати цей досвід. Багато країн європейських, у них сучасна військова техніка. Ми показуємо свої успіхи в ракетному напрямку. Тут ми можемо ділитися своїм досвідом, а з іншого боку, у Європі є свої дійсно розвинуті технології в інших озброєних напрямках. Тут ми хотіли би отримати. Поки що з цим є складнощі, ще раз, да, поки що у нас немає такого доступу, як у кожній країні Європи або у кожній країні Альянсу, хто входить в НАТО. Таких можливостей у нас поки що немає. Я думаю, що ми вийдемо на них не все одразу. Це перше. Тому швидкість і доступ до технологій. Друга річ, сьогодні через війну у нас є складнощі, дійсно, вони є з економікою. Ви розумієте, що як це працює. 11 мільйонів людей в цілому переїхало, скажімо так, 5 з них за кордон, а 6, десь біля 6 мільйонів, вони в інших містах, і тож треба наново будувати економіку нашої держави. Сьогодні у нас дефіцит 5-7 мільярдів щомісячний. Навіть на виплату. Я не говорю про те, щоб щось будувати в державі. Поки що ми воюємо. Воюємо проти руйнування. До будівництва ще ми не дійшли. Це буде обов'язково після обов'язкової нашої перемоги. Тому дефіцит коштів. Тут дійсно європейські держави показують, що вони нас підтримують. Але також це треба нам робити більш фундаментально, на постійній основі, щоб ми просто не щоб ми з нашими людьми не боялися, що завтра можуть бути якісь сюрпризи, коли не буде вистачати грошей. Третій напрямок, на який би я звернув би увагу, він складний для всіх абсолютно в Європі, це енергетична криза.
енергетична криза, і Росія її показала дефіцитом енергоносіїв, енергоресурсів. Вона показала ще до повномасштабного нашого вторгнення, про що ми говорили неодноразово з нашими європейськими партнерами. Тому я би показав, що все-таки довіра. Довіра до України, вона на сьогодні є, вона зросла. Сьогодні ми чуємо один одного і більш швидко реагуємо на ті заклики української сторони. Тому дефіцит енергоресурсів, який буде, і який він є, він нікуди не дівся, і він ускладнює нам життя в Україні. Нам дуже складно, тому що ворог б'є і по нашому Кременчуцькому заводі, він був зруйнований, а також б'є по тим чи іншим шляхам, щоб імпортувати енергоносії, і бензин, і дизель, і також ви знаєте, що у нас заблоковані на сьогодні порти, ми не можемо приймати такий енергетичний ресурс в Україні. Тому, в принципі, все, що я вам зараз сказав, це всі ті проблеми, які у нас є, і це і цього всього не вистачає, це я кажу правду, але якщо буде повна довіра і дуже швидка реакція на будь-яку загрозу, то з цим всім можна і жити, і розвиватися. Але бути всім треба швидкими і енергічними. Вибачте. Дякую. Будь ласка. Доброго дня. Антон Страшко, телеканал «Рада». Питання до пана президента Володимира Олександровича. Два дні пам'яті, два дні скорботи і два дні напруження. Ви теж два дні тому заявили про те, що українці будьте обережними під час повітряних тривог, тому що є інформація про деякі дії Російської Федерації. РНБО заявляє, що є ймовірність масованих обстрілів. Деякі міські голови заявляють про, якщо є можливість вийти з міста десь за місто. Чи можете ви поділитися якимись даними розвідками, щоб попередити інформаційні атаки, реальні атаки на полі бою, чи є така інформація, власне, на сьогодні вже? Дякую. Про всі атаки вам не скажу, тому що, щоб боротися з якимось кіберзагрозами і інформаційними загрозами, про них не треба говорити вголос. Ми за цим слідкуємо і цим займаємось. Щодо ракетних в лапках сюрпризів з боку Російської Федерації, про це сьогодні з прем'єр-міністром, до речі, багато говорили. Я окреслив цинізм того, що відбувається 9 прильотів по Одеському регіоні 8 числа. День пам'яті і примирення. От таке примирення і ось така пам'ять щодо боротьби з нацизмом. Це те, що ми бачимо. Тому, в принципі, найскладніша ситуація і найнебезпечніша в регіонах, там, де є велике зосередження військ Російської Федерації і там, де йдуть бої. Ми на сьогодні це бачимо: Донецька, Луганська область, це Одещина і також Запорізька область. Це те, що ми бачимо, південь і схід держави. В принципі, я не думаю, що я вас чимось здивував, новин тут немає, але ми зосереджені на цих напрямках.